Два випадки зараження сказом лише за два місяці 2019 року. Таку статистику озвучують медики. Говорять, ситуація викликає занепокоєння, адже агресія з боку хворих тварин частішає. Так, у 2015-му в Дніпрі було зафіксовано 5 таких інцидентів. У 2018-му – 3. Всіх постраждалих покусали домашні собаки. Один випадок закінчився летально. В принципі, основне розвиття бешенства – це, перше, істочники – ліси, бездомні животні і как не смотришь, из 10 животных, из 10 обращений людей по поводу покуса в больнице, у 9 это животное не привито. Сказ – хвороба надзвичайно небезпечна для людей та теплокровних тварин. Вона супроводжується важким ураженням центральної нервової системи і завжди закінчується смертю. Зазвичай носії сказу – це лисиці, безхатні тварини, гризуни або кажани. Загрозу несуть також домашні улюбленці, які не мають щеплення. Багато власників тварин відмовляються від вакцинації, що значно погіршує боротьбу із сказом. Якщо вас кусила тварина, потрібно негайно звернутися до лікарні і отримати 4 щеплення. Тоді є всі шанси одужати. Але якщо людина заражена сказом не звертається по медичну допомогу, то у 100% випадків помирає, наголошують лікарі. При укусі, при прослюненні, вірус попадає в кров, з потоком крові він доходить до нервних окончань, по нервним окончанням він вже поражає мозок, голови или спинной мозг, это 100% донесут. Найчастіші випадки сказу трапляються в Самарському та Новокодацькому районах Дніпра, іноді в Чечелівському. Фахівці пояснюють, довкілля цих місць сприятливе для розмноження лисиць та гризунів.